Існує продукт, якого практично неможливо покраяти кухонним ножем. Жоден кухонний ніж, навіть найгостріший японський, його не покрає таким чином, яким він мусить бути покраєний. Довелося вигадати окремий інструмент – дерев'яну коробку з лезом згори, на якій його стругають наче деревину. Цей продукт такий твердий, що коли двома такими брусками стукнути один об другий, то вони дзвенять як метал. Його щільність часто порівнюють із каменем. У інтернеті є порівняння з кварцом, але це вже перебільшення. Його виготовлення може тривати кілька років, а роблять його з риби. Йдеться про кацуобуші. Це японський сушений ферментований смугастий тунець або скіпджек. Один із найтвердіших харчових продуктів на світі і водночас один із найважливіших інгредієнтів у всій японській кухні. Без кацуобуші не існує даші, базового бульйону, на якому тримається майже все японське приготування їжі. Немає даші, немає і місо-супу у звичній формі, немає соусу до темпуру й сотні інших страв. Отже, беріть щось смачне, бо ми починаємо черговий випуск історії на тарілці. Вітаємо! Ви на каналі Історія на тарілці, де ми говоримо про їжу, історію, культуру та їх взаємозв'язок. Попереджаємо! Нас не можна дивитися на порожній шлунок. А тепер до чергової історії. Історія цього продукту сягає давніх давен. Археологічні дані свідчать, що смугастого тунця в Японії ловили і їли ще всередині періоду Джомон, тобто за добрі 4000 років до нашої ери. В одній із найдавніших пам'яток японської літератури, хроніці Коджікі 712 року, згадувана сушена на відкритому повітрі риба, яку використовували як своєрідні консерви. Трохи пізніше в тогочасному аналогу цивільного кодексу з'являється ще цікавіше. Сушена риба вказана серед продуктів, якими можна платити податки. Тобто держава визнала цей продукт аж таким цінним, що він фактично став валютою. У період Муромачі від 14 до 16 сторіччя сушений тунець брали з собою у походи самураї. Легкий, поживний, не псується. Ідеальна їжа для тривалих переходів. Але все ще не було тим кацуобуші, який ми знаємо нині. Сучасна технологія з'являється аж у другій половині 17 сторіччя. Датою народження часто називають 1674 рік, а автором японського рибалку, якого різні джерела згадують під різними іменами. Часто фігурує Кадоя Джінтаро. Суть його внеску така. До звичної схеми варимо і сушимо він додав ще один етап – копчення перед сушінням. Це надало продукту тієї самої димної глибини, яка робить його впізнаваним сьогодні. А ще 100 років по тому сталася друга важлива подія, вже цілком випадкова. Щоб її пояснити, треба спочатку розібратися із термінами, бо кацуобуші – це не один продукт, а ціла родина споріднених. Найпростіший базовий варіант називають арабуші, буквально чорновий брусок. Це просто зварена, багаторазово прокопчена і висушена риба, тверда, суха, дуже ароматна. Готують її майже місяць. Більшість стружки, яку продають у японських супермаркетах, роблять саме з арабуші. Ось із цим арабуші і відбувалася та сама історія. Один торговець знайшов у себе на складі забуту партію, яка вже почала вкриватися пліснявою. За всіма правилами її треба було викинути, але хтось наважився скуштувати і виявив дивовижну річ. Риба не зіпсувалась, а навпаки стала смачнішою, насиченішою, а смак чистішим. Так народилася ферментована версія керебуші – сушений брусок, і хонкаребуші – справжній сушений брусок, вершина японської кулінарної традиції. Різниця між ними полягає у кількості циклів ферментації. Каребуші проходить щонайменше 2 цикли багаторазового копчення, хонкаребуші – 3 і більше. Легенда це чи реальна історія, сказати точно неможливо, проте саме так її описують самі японці. Тепер про процес, бо він заслуговує на окрему розповідь. Ловлять смугастого тунця, відрізають голову, чистять, ділять на філе. Жирного черевця не беруть, бо воно не зберігається довго. Решту варять за температури трохи нижчої від кипіння, десь із годину. Потім виймають реберні кістки. І починається найцікавіше. Філе коптять на твердих дровах – дубових, букових, інколи вишневих – 5-6 годин. Потім залишають відпочивати добу, щоб волога вийшла на поверхню. А далі коптять знову. Цей цикл повторюють 12-15 разів. Потім поверхню очищують від смоли і зайвого жиру. Готовий продукт на цьому етапі називають арабуші. Приблизно місяць роботи. І це досі базовий, чорновий варіант.
Якщо ж брати справді високий сорт, то далі починається ферментація. Філе оприскують культурою плісняви Aspergillus glaucus. І тут дуже важлива деталь, яку часто плутають. Для соєвого соусу саке і місо використовують іншу плісняву Aspergillus orizae, відомішу як коджі. А для кацуобуші застосовують її родичку Glaucus. Обидві з родини корисної цвілі, та завдання мають різні. Рибу з пліснявою залишають у вологій камері на 2 тижні, потім витягають, сушать на сонці, зішкрябують пліснявий наліт, повертають назад до камери ферментації. І так 3-4 цикли підряд, загалом від 4 до 6 місяців. Пліснява робить 2 речі: виїдає рештки жиру, а саме жир псує рибу, і розщеплює білки на амінокислоти, даючи ту саму концентровану глибину смаку. Результат цього процесу – хонкаребуші, справжній сушений тунець, найвищий сорт. Філе втрачає до 80% початкової ваги, вологи залишається менше від 20%. Ззовні брусок вельми такий собі, сірий, наче шматок трухлявої деревини. Зате коли його розділити, то всередині відкривається рубіново-червоний блискучий розріз, мову коштовного каменя. Ось ця мить улюблена усіх, хто працює з кацуобуші. Можна сказати, що це сашимі, яке перетворилося на самоцвіт. Певні виробники роблять хонкаребуші роками. Місто Яйзу у префектурі Шізуока оголосило традиційне виготовлення цього продукту живим культурним надбанням. Лідер виробництва сьогодні Макурозакі на півдні острова Кюшю. Там випускають близько 40% всього японського кацуобуші. Хвилинка уваги для тих, хто ще не підписаний на наш телеграм-канал. У нас там не тільки анонси нових відео, а ще й безліч цікавих історій і фактів, які ми не публікуємо на Ютубі. Посилання у описі і прямо зараз на екрані. А тепер про головне. Навіщо вся ця акробатика? Задля однієї речі – умамі. Умамі, як відомо, це 5-й смак. Здавна у західній традиції вважали, що смаків є лише 4 – солодкий, солоний, кислий і гіркий. 1908 року японський хімік Кікуне Ікеда з Токійського імператорського університету досліджував, чому саме бульйон даші має такий насичений, м'ясистий смак, хоча в ньому немає м'яса. Він виділив із водорості комбу глутамінову кислоту і довів, що вона дає окреме смакове відчуття, відмінне від 4 відомих. Він назвав цей смак умамі, від японського умай, що приблизно перекладається як смакота. Так народилася концепція, яку західна наука визнала аж 1985 року. А офіційно 5-м смаком умамі стало після відкриття специфічних рецепторів на язику вже у 2000-х. До речі, Ікеда на своїй знахідці побудував цілу імперію. Його компанія Ajinomoto – це сьогодні один із найбільших на світі виробників харчових інгредієнтів. Саме він першим виділив і почав продавати глутамат натрію. До речі, ми зробили про це повноцінне відео на каналі. Радимо переглянути. Та й взагалі про Японію маємо чимало цікавого. Так от, кацуобуші – це концентрований носій іншої умамі речовини – інозинової кислоти. Вона теж дає смак умамі, проте хімічно відрізняється від глутамінової. І ось найцікавіше, коли глутамінова кислота з комбу зустрічається з інозиновою з кацуобуші, то вони не просто поєднуються, а так би мовити множаться. 1 частина плюс 1 частина дає не 2, а 6-7 частин умамі. Це явище називають синергією смаку. І саме воно причина, чому бульйон даші готують саме з цих 2 інгредієнтів разом, а не з якогось одного. Японці відкрили цей ефект емпірично задовго до науки. Просто приготували, скуштували і зрозуміли, що це працює. Стругають кацуобуші на тонкі напівпрозорі пластівці за допомогою кезурібако – дерев'яної коробки з лезом на горі і відсіком для стружки внизу. Ще 100 років тому майже в кожному японському домі був такий інструмент, і ранок починався від того, що господиня стругала свіжі пластівці для сьогоднішнього бульйону. Сьогодні більшість японців купує готову стружку у пакетиках, тому традиція зникає, хоча ентузіасти поступово її повертають. До речі, сам процес приготування даші для японського кухаря – це окрема наука. Різні частини бруска дають дещо різний бульйон. Спинна частина обуші дає тонкий, чистий, із мінімумом жиру. Черевна частина мебуші – насиченіший і з більшою глибиною. Високі кухні токійських рьотеїв, тобто невеличких ресторанів, можуть використовувати замість смугастого тунця бруски з тунця блюфіна. Магуробуші – такий даші вважають найвишуканішим. Також розрізняють ічібан даші – перший настій, найтонший для супів основ, і нібан даші – другий настій.
міцніший для тушкування і соусів. Усе це тонкощі, які західна кухня тільки но починає осмислювати. Кацуобуші – це не тільки для даші. Його додають до такоямі, смажених кульок із восьминогів, до онігірі, рисових кульок, до окономіякі – це такий тип млинця з капустою. Туди стружку насипають згори, вона починає ворушитись від пари, мов жива. І саме ця картинка найсильніше спантеличує туристів. Пластівці стають складником фурікаке, приправи до рису, топінгом для холодного тофу, начинкою сендвічів. А ще кацуобуші – це традиційний подарунок для успіху. Вищий сорт хонкаребуші дарують на заручини чи на весілля, як символ міцного довгого шлюбу. Бо якщо продукт пройшов 4 роки ферментації і досі смачний, то, мабуть, це славна метафора того, чого зичать молодій парі. Варто зазначити, що 4 роки – це унікальні випадки. Зазвичай йдеться про кілька місяців ферментації, інколи до року. Кілька слів наостанок. Кацуобуші сьогодні переживає кризу. Більшість японських сімей вже не варить бульйонів вдома, використовуючи натомість розчинні гранули чи готові порошкові концентрати. Справжній ферментований кацуобуші став продуктом дорогим, майже колекційним. 2015 року запустили перший у Європі завод із виробництва кацуобуші у Франції. Причина смішна. Японські виробники приїхали до Парижа, скуштували місцевий місо-суп і жахнулись, який бо він несмачний. З'ясували, що через складнощі імпорту продукту згідно з нормами ЄС його просто не завозили. Тож французи варили місо без справжнього кацуобуші. Довелося побудувати свій завод задля отримання правильного продукту. Ось така історія. Риба, яку ловили 4000 років тому, перетворена 15 циклами коптіння, 6 місяцями ферментації і кількома роками терпіння на один із найтвердіших продуктів планети, який стругають як дерево, який дзвенить як метал, і всередині якого ховається та сама глибина смаку, що її науковий світ навчився розуміти лише у 20 сторіччі. Мабуть, це один із найяпонськіших продуктів. Не суші, не рамен, а продукт, задля якого ціла культура готова витрачати роки на брусок сушеної риби, щоб він віддавав потім свій смак бульйону за декілька хвилин кип'ятіння. А на цьому все. Якщо відео було вам цікавим, то підпишіться на канал, поставте вподобайку і, звісно ж, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових серій. Зичимо смачного і до нових зустрічей!